Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». В першу чергу вітаю всіх жителів Дніпра із Днем міста, великі вихідні, багато святкових заходів. Ну, кілька слів про це. Звісно, Дніпро набагато старіший, ніж від умовної дати, умовного заснування його царицею Катериною, тому що ще за 100 років до того було Таромське на місці нинішнього Таромська, Таромського, була Половиця на місці сучасного центру Дніпра, були старі Кадаки, там, де нині Кодацький міст, була, власне, Кодацька фортеця, була Лоцкам'янка. Це все безперервна міська інфраструктура, тому рано чи пізно, звісно, ми прийдемо до справжньої дати заснування Дніпра. Ну, а на сьогодні Дніпро, безумовно, найкраще для нас, в усякому разі, місце на землі, ну і або місто на землі. Ну і, власне, коли тут будуть гарні дороги, розвинута інфраструктура, чиста екологія, Дніпро повернеться у свої береги, я так думаю, тут взагалі буде рай на землі. І не знаю, як ви, а я думаю, що і ви, все ж таки, ми всі разом сподіваємось побачити все ще за нашого життя. Тож, усіх із Днем міста. А тепер до нашої розмови. Сьогодні я запросив до студії людину, фахівця з питань, про які саме питання підеться трішки пізніше. Він один з очільників організації, яка моніторить якість виборів в Україні. Ну, а вибори у нас не постійно, на щастя, йдуть. Між виборами ця організація, ці люди моніторять якість нашого життя. І, зокрема, от ця людина незадовго перед Днем міста оприлюднила результати рейтингів. І треба сказати, що результати для Дніпра, в принципі, Я думав, що буде гірше. Отже, ми поговоримо про рейтинг Дніпра у сучасному житті, поговоримо про процес щодо виборчого законодавства, а також ця людина нещодавно розмістила в соціальних мережах дуже цікавий пост, там є про що поговорити. Отже, з задоволенням Станіслав Жолодів, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Вітаю, Стасе. Доброго дня. Я не люблю фамільярності в кадрі, оскільки ми в житті спілкуємось на ти, я думаю, що це буде нормально, абсолютно природно. Отже, той рейтинг, який ти оприлюднив, от для тебе були якісь несподівані позиції? Тому що картина, я ще раз повторюсь, я думав, що буде гірше. Ну, там взагалі 8 чи 9 навіть рейтингів. Да, це така об'єднавча. Так, там немає якогось там сукупного рейтингу. Ми брали матеріали з 9, якщо я не помиляюсь, різних рейтингових систем. Угу. І кожна з них свою увагу приділяла певним сферам життя. Там єдине таке всеохоплююче, яке було дослідження, це муніципальне опитування, четвертий раз, яке вже відбувається в Україні. Бо там було багато критеріїв, ну і матеріали з державної статистики України. Всі інші рейтинги, кожен там якусь з певних сфер розглядав. Для мене, ну, по-перше, що було приємно, дуже приємно, це не тільки скільки у нас там підприємств, вищих навчальних закладів або яку там заробітну платню сукупно отримують наші містяни, а скільки ми витрачаємо. От саме для мене це стало дуже класним показником, бо після Києва так, жителі Дніпра отримують другу за кількість за сумою заробітну платню. А другий після Києва у нас показник по інвестиціях іноземних – це 1,5 мільярда доларів, то в той час, як Харків, Одеса та інші міста-мільйонники, там десь 400-500 мільйонів тільки. До речі, це одна з сум 1,5 мільярда. А що сюди входить в ці 1,5 мільярда? Це загальна сума, я не знаю, як воно там розкладається. Можливо, це от ті кошти, які виділені там на будівництво метро, ну, такі речі. Числі, да? Там же ж серйозні суми. Так, так. Але після Києва, столиці, ми отримали другий показник по Україні, і який в три рази перебільшує інші міста-мільйонники. Ну, це класно, це здорово, але, як на мене, що нас відрізняє від інших великих міст, це те, що ми витрачаємо після Києва другу суму, тобто, по обсягу. Це реальна купівельна спроможність, так, наша. Тобто, да? Це показник високої купівельної спроможності, здатності наших
громадян, наших містян. Ми не складаємо в кубишку, ми не накопичуємо ці кошти, як харків'яни, наприклад. У них там, якщо я не помиляюсь, там п'яте чи шосте місце за загальним рейтингом витрат, хоча там проживає більше, ніж на 400 тисяч більше мешканців. Одеса та інші міста. Тобто Дніпро по цих фінансових показниках залишається фінансовою столицею України. І, звісно, після адміністративної столиці друге місце по всіх фінансових показниках – це дуже добрий результат. Що мене прикро вразило, і тут немає цієї інформації, але за попереднім періодом, коли ми готували ще матеріали всередині літка, я побачив, що, на жаль, за даними міграційної служби, Дніпро на останньому місці серед обласних центрів за кількістю містян, які відвідують іноземні країни. Оце для мене була така інформація, яка мене вразила. Звісно, і це дуже прикро. Тобто дніпрян багато виїжджає, але одні й ті самі. Ну, це можливо, тому що у нас аеропорту, скажімо, немає, і реєстрація йде через інші аеропорти, скажімо. Ну, але в інших обласних центрах... Вибач, аеропорту у нас то є. Ну, це можемо залишити за лапками. Тобто, оці дві такі речі, які мене як позитивно, так і негативно вразили. Там, звісно, є результати і там по Financial Times, і про Transparency International, які присвячені таким вузькоспеціалізованим напрямом. Але, ну, я би не казав, що так все там добре. Ну, скажімо, в рейтингу прозорості влади, як було, так і залишається там в середнячках. Хоча піднялось теж все одно. Ну, це показник на 20-те місце. 20-те, якщо я не помиляюсь. Це дуже великий стрибок за один рік. З 60-го, здається. І так. Але от я можу це пояснити, ну, по-перше, та команда, яка зараз знаходиться, очолює місто, вона прийшла після великого періоду стагнації. Тобто з 2000 по 2015 рік у нас залишалася при міській владі отак команда, яка, ну, вони щось робили, я не кажу добре чи погано, але все одно вони так довго перебували, що певна стагнація вона відбувалася. Ну, і там було багато закритих процесів. Воно щось там відбувається, звісно. Що відбувається, знають тільки ті люди, які так. Назовні не дуже. І після виборів 15-го року місцевих, коли відбулося оновлення, фактично оновлення міської влади, будь-яка влада, не тільки та, яка зараз чинна, я маю на увазі будь-яка команда, яка би прийшла у місті до влади, вона б щось почала змінювати в той чи інший бік. І, звісно, були б якісь позитивні рухи. Слухай, а ти це говориш так, щоб якихось компліментів Борису Альбертовичу зайвих не наробити? Що, мовляв, ну, хто б не прийшов, все одно прогрес би був порівняно там з якимись нульовими. Ну, ми ж не рівнями. Можемо аналізувати, ну, немає такого поняття «аби». Аби була інша. Я просто хочу донести думку, що будь-хто новий би прийшов, зміни все одно відбулися. І ми ж не можемо казати, що би було, якби була інша команда, наприклад, там Вілкова, да? Або хтось ще. Ну, все одно це був рух відносно тієї стагнації, яка була у місті. Ну, 15 років один і той самий міський голова – це абсолютний рекорд для України. До речі. Так, ну 14, майже 15, там десь на середині вже відбулися зміни. Далі, наступний момент стосовно навіть прозорості і взагалі оцих інноваційних моментів, які у нас зараз спостерігаються. І якщо ми будемо порівнювати з Харковом, з Одесою, зі Львовом, де реформування почалось набагато раніше, і вони ще використовували нові для України і взагалі для Європи елементи, інструменти, то зараз Дніпро має можливість використовувати більш новітні технології, більш просунуті якісь методології. Те, що працювало там 15 років і дало такий поштовх Харкову для розвитку,
Зараз вже воно вже морально застаріло, а Дніпро тільки почав це використовувати і має доступ до абсолютно нових інструментів. Це знаєш, можна порівняти, чому у нас інтернет там 3G краще, ніж в Європі. Він у нас прийшов значно пізніше, але вже тоді обладнання було настільки якісніше, так, що він у нас краще, ніж там, які почали його ще там і, задовго. Так, я повністю згоден. Тобто ми зараз маємо найкращу, я не побоюсь цього слова, найкращу систему прозорості місцевої влади. Такої кількості інструментів впливу, як у міської громади Дніпра, немає в жодному. Навіть у Вінниці, яка пишається своїми досягненнями, вона вже трішечки так от запізнюється у часі. В Дніпрі вона тільки-тільки запускається, і вона дуже швидко і активно розвивається. Тобто вважаєш, у нас перспектив більше, навіть за якимось інструментарієм, да? Так, абсолютно. Механізмом. А скажімо, от ти назвав ті параметри з цих такого зводного рейтингу, які тебе найбільше вразили, які приємно вразили. А скажи, будь ласка, от чого б ти хотів, от коли наступного року, ви ж теж, мабуть, будете проводити таку аналітику, це буде дуже-дуже так прискіпливо розглядатися, як політична певна агітація. Угу. Тому я думаю, що ми подібних речей навряд чи будемо нас. Але тим не менше, от який з напрямків тих, або не напрямків, а який з тих параметрів, можливо, не один, ти вважаєш для Дніпра найперспективнішим, де можна посилити свої позиції? Ну, по-перше, Дніпро знаходиться в числі лідерів по кількості наукових установ, в тому числі вищих навчальних закладів, але це тільки кількісний показник. Якість ще треба поліпшувати. Ми дуже багато втратили в цій сфері. Тобто науково-педагогічний потенціал Дніпра, він, на жаль, не використаний повністю. Ну, на відміну, наприклад, від Харкова чи Одеси і того самого Львова, я також вважаю, що там він набагато краще розвинутий, цей сектор. Далі, екологічна частина. Так, Дніпро, там четверте, якщо я не помиляюсь, місце займає за обсягом фінансування сфери захисту довкілля, але для Дніпра і взагалі для Дніпропетровської області це дуже мало. Ми пам'ятаємо, що в нашій області є три міста, які входять до переліку найбільш забруднених. Ну, Кам'янське, Кривий Ріг, Дніпро – це міста з потужним навантаженням на довкілля. І в порівнянні з іншими обласними центрами, наприклад, Полтавою, де взагалі там зелений рай, порівнювати витрати на екологічну сферу, це некоректно. І треба щось з цим робити. Да, і тобі ще треба, що там враховується лише сума коштів спрямованих. А як вони витрачаються, наскільки ефективно, це ж теж... Можна вбухати, вибачаю за це слово, всі кошти в Придніпровську ТЕЦ або в Євраз, які є головними забруднювачами довкілля у нас у місті. Угу. Це буде як чорна дира, все одно нічого це не зробить. Але фінансування буде колосальним. Добре, сподіваємось... Можливо, все ж таки наступного року знайдеться час зробити такий рейтинг, але в будь-якому разі сподіваємось на краще. Але от тепер до тієї фрази, про яку сказав, що наступного року вам буде не до того, тому що рік виборів, навесні президентські вибори, восени парламентські. Тут у нас чекає. Слухай, але ж це буде рік, який просто визначить історичну долю нашої країни, очевидно. Але я, знаєш, про що хотів тебе запитати? А чи немає ризику такого, що у нас цих виборів взагалі не відбудеться? Дивлячись на те, що відбувається у нас із ЦВК, яка є, вже вона на історичний рекорд пішла, з 7-го року її... В 14-му році, 14-му році її мали змінити. Закінчився строк влади. Слухай, за 4 роки її не змогли змінити, а тут до виборів залишається лічені місяці. От тут питання. І потім ще питання щодо нового виборчого законодавства. Але давай поки що про ЦВК. Що там, як там, що чутно? Я не хочу казати, що чути, бо ми всі прислуховувались в 14-му, в 15-му, в 16-му, і нічого не змінили. Тобто чутки – це одне, а зовсім інше питання, що Центральна виборча комісія перетворилась з органу, який адмініструє
лише виконує адміністративну та логістичну функцію в повноцінний політичний орган. От це, ну, на мою думку, це жахлива ситуація, бо ЦВК втратила абсолютно якусь, ну, незалежність, будемо казати, і це перетворення не йде на користь ані виборчому процесу, ані державі взагалі. І всі питання, які стосуються ЦВК, це виключно фактично всі, це політичні питання. Чому не припинено строк повноважень попереднього складу? Ну, по-перше, бо немає взагалі чіткої позиції головних політичних сил стосовно складу нового ЦВК. Ну, там же в січні президент подавав список 14. Але постійно відбуваються якісь протести від тієї чи іншої політичної сили, що їх щось не влаштовує. Тобто знайти отакі компромісні моменти дуже важко. І це додаткове таке навантаження дає до процесу створення нового складу ЦВК. І по-друге, я так вже бачу, що це вигідно головним політичним гравцям. Так, а чим перейти, це вигідно? Ну, ми маємо той самий склад ЦВК, який, в принципі, можна передбачити. Так, да, ми знаємо вже, хто там, з ким, за що, що і як. Хто, що, як... Шляхи до кого через який кабінет заходити, так, налагоджені. Хто в якому ресторані любить зустрічатися? Ну, майже так. Тобто вони влаштовують, що будуть робити нові члени ЦВК, ну ніхто не знає. Угу. Фактично, це такі собі інкогніто, фактично. Тобто, якщо не буде сформоване нове ЦВК, буде в силі залишиться старий склад. Не може бути такого, слухай, не може бути таке, що хтось із старого складу скаже, ну, я по состоянню здоров'я написав заяву, потім ще один, а потім ще один сказав, а я вже взагалі на пенсію хочу, і бац, і ЦВК немає, і виборів немає. Ні, ну, за відсутність членів ЦВК вибори ніхто не буде відміняти. Це ж ЦВК, кажу, це лише орган адміністрування виборчого процесу. І якщо хтось піде, замінити його іншим, ну, вже щось можна буде зробити, якась певна логістична ротація передбачена. Ротація, да? Так. Тому це, ну, не є такою великою загрозою. А от бездіяльність ЦВК, так, або специфічні, що, до речі, дії, ми вже спостерігали, заангажовані ЦВК, це набагато гірша проблема. І це вже проблема буде скоріше ще цього складу, ніж нового. Бо нові будуть навпаки, якщо вони прийдуть, вони будуть навпаки щось робити, щось змінювати. Вони будуть напрацьовувати щось, щоб мати хоча б приблизно той самий авторитет, як чинний склад ЦВК. Тому це, ну, я не вважаю загрозою. Ну, у нас є такий інструмент в Україні в рамках судової реформи, як Верховний суд, який фактично має зараз повноваження, які, ну, прецедентне право у нас фактично імплементується. Тобто рішення Верховного суду мають законодавчу силу. І звернення до Верховного суду може бути, от, якщо буде типове рішення Верховного суду, спрямовані на одне і те саме питання. І відповідно створений прецедент. Це буде прецедент, це може паралізувати виборчий процес. Отака загроза є. Тобто, от ми можемо побачити на виборах в громадах, наприклад, якщо це системно, хтось захоче заблокувати, там кілька десятків, слухайте, або сотень. Ти не боїшся, що зараз комусь думку так підказали? Ні, чи технологію вже знають? Ця технологія відома. Угу. Тобто можна буде зробити таку ситуацію, що рішення Верховного суду в такій кількості, яка буде вже фактично тлумачитись як закон. І оце може паралізувати виборчий процес або взагалі привести до його неможливості. Ну, як складно все у нас. Слухай, а хотів тебе ще запитати про новий виборчий закон, навіть виборчий кодекс. Це у нас називається. Пам'ятаєш, ще там 14-го року, потім 15-го року вибори були місцеві. Всі говорили, президентські, парламентські, місцеві вибори. Я маю на увазі не вибори в об'єднаних громадах, а ті. От, тоді ще говорили, що, ну як же ж, влада в країні змінилась, країна змінилась, там якісь суспільні процеси у нас відбуваються такі, ну не можуть у нас вибори
за старим законом проходити. Потім щось, і все пішло за старим законом. Зараз, знову ж таки, говорять про те, що новий виборчий кодекс просто необхідний. Більш того, в минулого рік назад майже, в жовтні, його проголосували в першому читанні. Набрали мінімальний мінімум 226 голосів. Знову ж таки, чи набереться, чи будуть його голосувати далі, друге остаточне читання, і чи наберуться голоси для цього? Ну, щодо першої частини запитання, стосовно старий закон, є універсальні норми законодавчі, в тому числі і в виборчому процесі, які не можуть застаріти. Змінюються лише якісь там деталі адміністрування, логістики, організації виборчого процесу. Там же ж йдеться про перехід до відкритих списків. Це серйозна зміна? Ми почнемо по порядку. Президентські вибори у нас йдуть першими. От коли в 2003 році почалась розробка того закону про вибори президента України, яким фактично ми користуємося до сих пір, оце був революційний прорив після радянської фактично виборчої системи до загальносвітової виборчої практики. І цей закон був дуже прогресивний, і він і досі зберігає багато позитивних моментів. Тобто за основу його спокійно можна брати. Змінюються лише певні моменти, пов'язані, там, наприклад, з агітацією, з фінансуванням виборчих компаній, з організацією голосування тощо. До системи і організації виборів президента у нас особливо претензій немає. Там, якщо можна щось покращити, то да. Але так. Там, що кардинально щось змінювати, там сенсу, казати, що да, сенсу він немає. Застарілий, ми не можемо. Угу. Стосовно виборів до Верховної Ради України, у нас досі було три варіанти виборчої системи. Була пропорційна, мажоритарна і змішана. Змішана, як на мою думку і думку експертів, була найбільш об'єктивною, найкращою системою, але фактично найкращі результати показала чисто пропорціональна система в плані ефективності парламенту. Тобто тут, чому була змішана ефективна, тому що вона дозволяла краще виборцям реалізувати свої виборчі права. Змішана в нас на цей час працює. Зараз, да. Так. Але у нас з одного боку є нібито партійна складова, яка зобов'язує кандидатів виконувати певні політичні моменти, а з іншого боку у нас існує мажоритарна система, яка дозволяє місцевим елітам просуватися на виборах. І таким чином, з точки зору виборчих прав та інтересів виборців, вона краще відбиває саме погляди виборців. Я не кажу про ефективність. Це дурна справа. В мажоритарній системі що закидають? Що виборці купляють гречкою там і... Але з іншого боку, не всі гравці мають можливості для того, щоб сперечатися з великими політичними партіями, за якими стоять фактично олігархічні якісь клани, фінансово-промислові групи і так далі, будь-які. І тому мажоритарна складова, як елемент висловлення довіри людині з цієї місцевості, прямого делегування повноважень від виборця мажоритарному кандидату, це дуже-дуже важливий компонент реалізації виборчих прав. Тому ми кажемо, що щось треба змінювати, але... При можливості залишити... Так, щоб це на краще. Система відкритих списків... Давай, до речі, розкажемо. Яка саме система закладена в цей законопроект? Ти розумієш? Привідкрита. Привідкриті. Тобто у нас фактично балотування відбувається з одного боку нібито по політичним, так. А з іншого боку по регіональним...
Ну, умовно кажучи, на окрузі політичні партії сперечаються, хто буде представляти цей округ в парламенті. Представники з цього регіону, тобто немає якогось загальноукраїнського списку, як було при чисто пропорційній системі, а є представники, ну, можемо назвати це регіональні списки партійні, щось подібне. Ну, ще раз кажу... В гарному сенсі цього слова. Ну, так, так, регіональні, я маю на увазі в межах виборчих округів, так. Моделей багато, вони абсолютно різні, але все одно треба пам'ятати, що це політичне рішення. Коли просувається та чи інша законодавча ініціатива, особливо в виборчому полі, то це все одно всі розуміють, що це цілком політичні рішення, і вони спрямовані на те, аби зберегти певну кількість, ну так скажемо, фракцій депутатів тієї чи іншої спрямованості, або зруйнувати ту систему, яка зараз існує в парламенті. І от тут ніхто не буде особливо там прискіпливо розглядатися, роздивлятися, що краще, що гірше. Просто є політична... Виходячи із своїх інтересів, так, кожен буде голосувати. Звісно. Мені, до речі, розповідали про одного з наших депутатів, який от минулого року вмовляли проголосувати. А він мажоритарник, йому це не вигідно. Але все ж таки там фракція сказала, він поставив. Тим більше, це перше читання, хто там ще знає, чи повернуться вона ще до... У мене великі сумніви, що набереться необхідна більшість для того, щоб прийняти цей закон. Ну, станом десь на середину весни було на 10 тисяч сторінок зауважень. Правок. І я не знаю, як фізично комітет може це все обробити. І вони постійно додаються. А Парубій, до речі, він же сказав, що це один з головних його планів, тим більше, що він і є автором цього законопроекту. Це фундаментальний закон. Тобто ми маємо от вже наступного року двоє виборів, потім ще місцеві вибори. Це фундаментальний закон, який, ну я не знаю, з чим можна порівняти. Ну, у нас мало набереться в державі настільки базових речей, як от вибори. І виборчий кодекс або знову, ну, він же ж складається все одно з окремих законів, книг. Да. Це фактично буде загальна збірка, там 4 книги, там президентські, парламентські, місцеві і загальні положення. Тобто все одно внутрі кожної з цих книг буде свої якісь там нюанси, норми прописані. Цілком можливо, що ми отримаємо цей кодекс вже після якихось цих виборів. Можливо, до парламентських, не тільки до президентських. Тобто будуть якісь там вноситись корективи або взагалі до місцевих виборів. Тим більше, що у нас вже є прецедент от в новітній історії, коли ми повинні були провести загальноукраїнські місцеві вибори вже по вново сформованих адміністративно-територіальних одиницях в 17-му році за проєктом змін до Конституції, але цього не відбулося. Ми в 15-му обрали, а потім пішов процес по всій Україні проведення перших виборів в ОТГ. І коли ОТГ пройшли всі вибори, ви обрали навіть останню вже інстанцію старост, повинно було закінчитись каденція і провести загальноукраїнські місцеві вибори. Цього не сталося. Так, і тому каденція у них продовжена до 2020 року. От цілком можливо, що і така буде ситуація. Слухай, ну якщо не буде, ну в першу чергу ми говоримо про парламентські вибори, тому що до них як найбільше претензій. Якщо пройдуть вони за старим законом, я так розумію, що ти трагедії в цьому не бачиш. Не бачу, тому що, як на мене, головна проблема у нас не в парламентських, а в місцевих виборах. Місцевих все таки. Я чому поясню це? У нас крокує країною децентралізація. І центри тяжіння поступово суваються з парламенту, з великих міст, обласних центрів до громад.
І гроші суваються. Ну, звісно, все. Повноваження, гроші і конкуренція. І от в жовтні ми побачили вперше дуже запеклу боротьбу саме в громадах. Тому у нас і було 5 чи 6 партій, які оголосили себе переможцями. Що вони всі кажуть, що це ми перемогли, бо це головні інструменти впливу в країні, які будуть на от, найближчу перспективу. Парламент, він, звісно, залишиться головним законодавчим органом, Верховна Рада, я маю на увазі. І Кабінет міністрів, і президент, от, три ці структури, вони все одно будуть головними органами влади в країні, але центри тяжіння уходять в громади. І от закон про місцеві вибори, той, який у нас був в 2015 році, він і викликає якраз найбільшу кількість в експертному середовищі нарікань. Ну, це абсолютний нонсенс цей закон. Фактично, ми отримали повністю прогнозовану виборчу систему. Кваліфікований аналітик, який є в кожному нормальному виборчому штабі, може прорахувати по цьому закону кількість мандатів, які отримає ця партія, ще до виборів. Колосальна кількість у нас округів залишилась взагалі без своїх депутатів, без представників. Тобто всі ці речі цей закон дозволяє. Тобто, ну, до місцевих виборів у нас ще два роки, так? Да? В 20-му. Да, в 20-му. Я думаю, за президентськими і за парламентськими буде не до місцевих. Хоча... Ну, президентські, на мою думку, у нас будуть найпринциповіші. Так. Да. Тобто той тренд, який був закладений в 2014 році, євроінтеграційний, він може змінитися на діаметрально протилежний. На жаль, тобто ми знаходимося зараз в стані, коли приблизно 50 на 50, тобто терези коливаються, і, на жаль, ця ситуація, ну, мене вона лякає насправді. Ох. І от на цих словах я хотів перейти ще до однієї теми. Я читаю тебе у Фейсбуці, тому що там у тебе часто аналітика викладається, якісь цифри, якісь цікаві матеріали. Але ну, і я от звик читати тебе ну, як джерело якоїсь інформації. От. І я вперше, я навіть не думав, що у тебе є талант до публіцистики, до художньої прози. От. Нещодавно ти розмістив, от для мене це було відкриттям тебе з якоїсь нової грані, от, що ти пишеш от, такі тексти. Це було вперше, до речі. Да, я зрозумів. Це було вже крик душі. Да, я зараз я зачитаю щось, ну, звісно, повністю пост ми не зможемо. Зараз відбудеться «Жолудівське чтення» в присутності автора. Ну, скажімо, ось це. В чому головне отличие вати, кстати, это касается и выше вати, от здравомыслящего человека. Ватник отставит только черно-белый мир, а для него все, что связано с русским миром и совком, это хорошо, априори. А что с независимой Украиной, то наоборот. А для вышеватника картина диаметральна. Эта категория не способна мыслить аналитически и критически воспринимать удобную для себя информацию. Нормальный же человек с большей или меньшей степени способен видеть плюсы и минусы с обеих сторон. И поэтому любой гражданин Украины может как критиковать, так и восхищаться нашей страной, людьми и даже государством. Думайте сами, не будьте ведомой ватой, будьте гражданами. Ну, це один з небагатьох там... Що спонукало? От, чому дійшов ти до грані, до такої, що вирішив от, з такою відозвою звернутися до своїх читачів? Ну, це певна критична маса накопичилась. Просто ми звикли, принаймні у Дніпрі, після подій 2014 року, після того, як наше місто, ну я не побоюсь цього слова, зупинило цей рух, «Руська весна» так званий, і фактично зберегло цілісність нашої держави. Для когось це спірний момент, я не буду нічого коментувати, бо я з самого початку брав в ньому участь, і я знаю, як це відбувалося і що було зроблено для того, щоб цього не сталося.
Ми звикли, що нібито Україна як незалежна суверенна держава для нас це щось нормальне. Але поступово я бачу, що у нас, ну я не хочу казати там піднімаю голову, або але певні реваншистські, певні навіть сепаратистські течії, думки лунають все частіше. Для мене от першою такою було несподіванкою це результати мажоритарних округах парламентських виборів 2014 року, коли фактично ми побачили, що за межами Дніпра всі інші округи повернулись представники еліти часів Януковича. Потім місцеві вибори, потім почалися ці всі процеси, під час яких зневірення проукраїнської, прогресивної частини наших громадян, воно почало зростати, і зараз я не хочу казати, що воно там сягнуло якоїсь там певної величини, але воно спостерігається. І відповідно інша категорія, більш консервативна, те, що ми звикли називати ватою, вона ну, збільшує свою активність, вона починає просувати якісь вже абсолютно безглузді речі, там порівняння от Голодомору з сучасним соціальним станом, ну це для мене просто, знаєте, от як було такою остаточною краплею, коли я бачу люди, які я знаю багато років, і вони виставляють оці тролі, пости, що це одне і те саме, ставлять абсолютно несумісні речі на одну дошку. Це от і фактично було головним, що мене змусило от подібне написати. Після цього, до речі, я отримував навіть загрози, ультиматуми. Так, я собі там від тебе вимагають вибачитись до 7 числа. Ну, або, це тут. А що, або я так і не зрозумів. Я також не зрозумів. Почали там і персональні меседжі, вайбер, смс, дзвінки на телефон і так далі. Ну, не тільки в Фейсбуці це там закінчилось, коли побачили, не знаю чому, або стидно стало, або побачили, скільки людей підтримало мене. Ну, насправді це жах, тим більше, що цей пост був на людей найбільш соціально активної категорії населення. Я ж не розміщував його для людей похилого віку. Ну, він був спрямований саме на таку найбільш соціально-економічно-політично активну групу наших громадян. І той зворотній зв'язок, який я побачив, він мене ну, вразив буквально. Я навіть не очікував такого негативу, ну, і підтримки з одного боку, але я не розумів, що таке може бути от негативне ставлення не тільки до тих процесів, які відбуваються, до реформ, до, я ж навіть государство написав, ну, ви не любите сучасний уряд чинного президента і так далі, ну, ви б хоча б розумієте, що це суверенна незалежна країна. Навіть цього немає. Люди досі оперують поняттями, що у них відібрали їх батьківщину, це Радянський Союз. І це кажуть люди мого покоління. Або навіть молодші, які народили вже там або в середині 80-х, або взагалі після 91-го року. Вони от нам розповідали, наші дідусі, бабусі, як було класно, і що ж ви нам зараз зробили. Слухай, а я собі в голові ну, просто не можу скласти от просто ну, логіки, ну не те, що логіки там немає, а от ходу думок, як ці люди, з чого вони виходять. Тому що Радянського Союзу, його навіть немає вже в тій Росії, якій вони симпатизують. Так, ну подивись, що то відбувається, там галтялий капіталізм, причому набагато... Дуже жорсткі да. форми, навіть більш такий, жорсткі, диктаторський, ніж у нас. Да. Так, бо у нас набагато більш демократичні умови, ніж в Російській Федерації. Ну, може, Северна, Північна Корея, може. Ну, що, ну тільки там капіталізму немає. Там. Ну, да. От, за стандартами життя. А ти для себе знаходиш, от, ну чому люди от такий бред розповсюджують? Чому? Ну, я для себе
знайшов лише один. Ну, хочеться тебе послухати. Єдине – це соціальна сфера. Тобто, крім того інформаційного простору, який існує, ці люди продовжують дивитися там, через інтернет, через кабельне телебачення. Ні, в кабелі, в супутнику. В супутнику, так, вибачаюсь. Програми Кацап ТВ, як його називаю, і вони отримують інформацію відповідно контексту. Далі, ну, ми, на жаль, і досі в Україні не маємо чітко визначеної, я б сказав, жорсткої інформаційної політики на рівні держави, яка би просувала саме патріотичні ідеї. Це, до речі, це ще один з елементів демократії. Ми не нав'язуємо точку зору. Фактично, інструмент пропагандистський, він залишився Ну так, да, пропагандистський інструмент, він ефективний, коли він чітко скоординований, так, організований, так, профінансований, чого у нас немає. Чого у нас немає. Але в демократичній країні такого і не може бути. І не може, але цим користається сопредільна територія, так її називаємо. Це один момент. Друге, ну, тобто, люди бачать тільки один бік, який, звісно, негативно їх налаштовує. Потім вони виходять на вулиці, спілкуються зі своїм оточенням, і там вилазить вже соціальна сфера, соціальні проблеми. І от мене вбиває на повал, коли там розповідають про малу пенсію або там жахливі умови для людей похилого віку. І ці матеріали розміщують ті люди, які самі мають батьків різного віку. А чому ж ви їм тоді не опікуєтесь? Коли людина там 30-40-річна каже, що у неї немає грошей, і це винна держава в цьому, ну це третій вже елемент. Повна пасивність цієї людини, яка не хоче нічого робити, щоб покращити своє становище, а далі сподівається, що буде якась умовна держава, як колись був Радянський Союз, яка буде піклуватися цією людиною. Ну, цього не буде ніколи вже не буде, фактично. Оці три моменти, вони, ну, мабуть, є такими головними чинниками. Ну, там є, звісно, якісь там фактори освіти, я цього не виключаю, загальної ерудиції. Чим більше людина... Точніше, її відсутність. Ну так, чи вона є, чи її немає. Хоча вища освіта і там навіть звання доктора наук, наскільки я бачу, це також не запорука того, що людина почне щось там аналізувати, а може навіть навпаки, вона настільки занурена в свою там вузьку спеціалізацію, що інше вона сприймає як вже готові кліше, до яких там пристосовує свою власну думку. Все це... Ну так, якщо підсумовувати це все, реванш можливий на виборах? Так, цілком можливий, і тому я ще раз нагадую, президентські, а потім вже і парламентські вибори, а потім і місцеві, всі три виборчі кампанії є принциповими для України. Тобто, якщо реванш не відбудеться на президентських, його будуть намагатися зробити на парламентських. Якщо на парламентських його не вдасться, то, скоріше за все, його, і це от найбільш така вразлива у нас буде виборча кампанія, тому що на місцевому рівні буде найбільш сприятливі умови для реалізації реваншу. В окремих місцевостях, в окремих ОТГ ми вже фактично маємо такі речі, коли у нас намагаються надати право голосу тимчасово переміщеним особам на місцевих виборах. Вони в певних громадах, в певних населених пунктах вже контролюють фактично ці громади, ці населені пункти, але вони досі юридично ніяк не представляють собою громадян цієї громади. Ну, це, вони ще одна важлива тема. Від специфічного свого статусу, ну там є певні преференції, які їм надаються, і вони від них не відмовляються. Тобто, де-юре, ви не маєте відношення до цієї громади, але фактично ви її контролюєте. І якщо надати право голосу цим людям на місцевих виборах, то ми можемо побачити народні республіки, які будуть створюватись на рівні ОТГ або районів, а не тільки цілих областей.
принаймні передумовини можуть скластися. І от тоді вже президентський, зараз у нас тільки президентський такий є варіант конституційних змін з інститутом префектів, з можливістю блокувати рішення місцевих рад, в тому числі в питаннях, які можуть загрозу нести сепаратистську. Ну, до речі, префекти у нас, якщо не помиляюсь, там в 16-му році ще мали з'явитись, там за попередніми планами. Ну, якось застопорився цей процес. Слухай, час, на жаль, збігає. Я так думаю, що у нас буде от цього року точно привод зустрічатись і говорити. І, можливо, тобі ще... Я тепер уважніше буду читати, стежити за тобою у Фейсбуці. Ближчим часом не планую більше нічого розміщувати. Стає все цікавіше. Ну, я утримався від... написання від себе, тому що, ну, по-перше, як обличчя організації, власні думки висловлювати, ну, я не вважаю, що це абсолютно коректно. Краще я буду давати якусь фактичну інформацію, а ви там собі самі якось домислюйте, робіть висновки і так далі. Бо це вже, знаєте, от, певний вплив, тиск, не хочу казати авторитету, але якось так от сталося. І реакція певної категорії користувачів соціальних мереж це підтверджує. Дякую тобі, Стасе. Обов'язково ще побачимось. Цікаво було. Дякую і вам, шановні, що були з нами. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати» з Днем міста Дніпра, найкращого міста і місця на землі. На все добре, побачимось.